Да возрастят горящие к Тебе и братьям своим любовь, и ею да будут истреблены все распри, раздоры, разделения во Отечестве нашем. Усердно молим Тебя, мир державі нашій даруй, церкві твоїй, всім людям землі нашої. В храмах Сумщини вже давно чути не лише молитви. Знають і про реальну земну допомогу, що рятує життя. Харчі, одяг, засоби особистої гігієни – все йде на схід. Нині в Спасо-Преображенському кафедральному соборі перед іконами лежать бронежилети. Ми сподіваємося, що це послужить тому, щоб наші сумчані, которые сегодня исполняют свой воинский долг, приказ, находясь на востоке Украины, в зоне боевых действий, сумели бы сохранить себя для нас. Сумели би сохранити свою життя. Бронежилети із надійними пластинами. Ті, хто їх носитимуть, говорять, випробування захисту пройшло на відмінно. Пристрілка проста. Береться пластина, береться автомат Калашникова або пулемет. Выставляется, стреляем. Выдерживай, значит, отлично. Не выдерживай, забраковка. Поэтому очень просто, ну, без этого нельзя. Із рук в руки віддають освячені бронежилети. І вже за тиждень їх доставлять в зону бойових дій для бійців 15-го батальйону територіальної оборони Сум. Дай Бог, щоб вони нам не пригодилися. Ну, тим не менше, спасибо церкві, що допомагає нам такими вещами полезними. Тому що государство чуть-чуть про нас забуває. Дай Бог, щоб жизни ребят, жизни наших солдат, наших друзей оставались цілими. Благодаря не тільки защиті броневої, но й защиті небесної. Коли сподіватися залишається лише на Бога, на поля боїв відправляють молитву, аби посіяти зерно миру та надії. Пусть Господь хранить всіх вас, радує і утішає. Пусть быстрее прекратится, как можно быстрее прекратится это безумие в Украине. Пусть люди, наконец, увидят друг в друге не врагов, а братьев и сестер. Этого мы желаем. Дай Бог благословенного мира украинской земле. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ.